Всім добрий день. Я зараз знаходжусь біля Арки Дружби Народів і хочу прогулятися через Скляний міст і в парк Володимирська гірка і вам показати, як сьогодні живе Київ і як він виглядає. Сьогодні у нас 23 травня 2023 року. Ось подивіться, такий шикарний вид відкривається на Труханів острів, на Оболонь, на Подол. Ось так виглядає на шикарну нашу річку Дніпро. І з той сторони ще видно лівий берег. Ось там вдалині. Так, і зараз я хочу вам показати Скляний міст. Під час війни сюди був приліт. Частина на частині моста побилось скло. Він був якийсь час закритий, поки його відремонтували. І зараз вже можна гуляти і дивитися на такі шикарні види на Київ. У нас сьогодні достатньо тепло, не вітряно. Подивіться. Бачу, на Трухановому острові вже люди відпочивають на пляжах, вже купаються. Але думаю, що вода ще холодна. Ще не було такої жари. Ось таке скло, але воно трошки таке, як потерлось, і вже нічого не видно. Але скажу вам, що так, трошки страшно, звісно, стоять на ньому. На жаль, не видно вниз. Так, ну і тепер давайте підемо далі. Клас! Такі види. Зараз у нас день, начало другого, тому і сьогодні вівторок, тому людей небагато, але вихідні дні тут пройти дуже так складно. Ще для мене трошки незрозуміло, але ось ви бачите, така темна доріжка, це велодоріжка, вона посередині моста. Тому, коли їдуть велики, йдуть люди, і ще й самокати ці додаються, ну так, трошки незручно. Гадаю, що її десь було збоку потрібно зробити. Ось подивіться, як гарно. Просто можна годинами стояти і насолоджуватися такими шикарними видами. Ось ми заходимо в парк Володимирська гірка. Все таке зелене, насичене. Працює фонтан, продають солодку вату, таку різнокольорову. Такий фонтанчик. Люди сидять, відпочивають. Прохолоді.
Дуже гарний цей парк, мені він дуже подобається. Тихо, спокійно, хоча майже центр Києва. Цвітуть каштани. Так, і давайте тепер. Ой, як тут класно. Давайте тепер піднімемось наверх. Ще звідти подивимось на місто, на річку Дніпро. Взагалі міста, в яких є така велика така ріка, я думаю, що це величезний плюс, тому що жити в такому місті, ну, взагалі класно. Коли можна вийти до води, а коли не було війни, ще поплавати на чомусь, на якихось плавзасобах. Але війна закінчиться нашою перемогою, і буде все гаразд взагалі. Співають птахи, все зелене. Весна в мене сама найулюбленіша пора року. Ще не жарко, не холодно. Все зелене. В цьому парку багато білочок. Люди беруть горішки, приносять, кормлять. Вони майже такі вже ручні. Приходять, з рук беруть. Так, і тепер піднімаюсь наверх. І там продовжимо. Ось я і піднявся наверх. Давайте ще звідси вам покажу шикарні види. Вон там весь лівий берег видно. А звідси Оболонь і Подол. Тепер ще трошки пройдусь в верхній частині парку. Зараз вам покажу ще один дуже класний фонтан. Ось сюди підемо. Дивіться, як класно. Травка зелена, пострижена. О, ось і траву, яку настригли, ще не встигли вивезти. Ось вона тут знаходиться. Ого, як багато. Ціла гора. І ось такий ще фонтан тут. Хтось в фонтані збирає гроші, наскільки я зрозумів. Так, жіночка збирає. Подивіться. І
Який же він гарний. Да? Згодні? Так, ну і ходімте тепер далі. Тут є такий великий дитячий майданчик. Все цвіте, все пахне. І ось ми виходимо. До фунікульору, на якому можна спуститись прямо до метро Поштова площа. Зараз я туди спускатися не буду, але іншого разу вам обов'язково покажу. Коштує фунікульор, ну, спуск чи підйом 8 гривень, як і в метро, проїзд в метро. Тут теж роблять солодку вату. І ось вхід в фунікульор. Ось така у нас сьогодні прогулянка вийшла. Всім гарного дня і до побачення.